Христос посреди нас. Добрий день, дорогі наші телеглядачі. У нас очередна передача «Духовне джерело». Сьогодні у нас у гостях нашої передачі це отець Агапіт, намісник Іоанна Богослов'ського Чоловічого монастиря, село Сільце. І, як не дивно, то сьогоднішня наша, може, буде тема трошки незвична для нас. А з другої сторони, дуже цікаво. Це от іменно страсті у 21 столітті. Чому саме така тема? Ми переступили 2021 століття, і про це мало хто задумується, що ось уже дочікуючи той міленіум 2000-річний, як наскільки ми всі переживали, наскільки ми думали, як же ж ми будемо жити у 21 столітті, уже прожили 20 років. І за цей період часу, короткий часу, змінились люди, змінився світ, змінились абсолютно всі якісь розуміння устаріли, які до нас були. І, мені здається, змінились людські якісь пристрасті і страсті взагалі. І тим самим от сьогоднішня тема так і називається – страсті 21 століття. Ну давайте, щоб ви поговорили на цю тему, так… Трошки поговоримо, що таке страсті взагалі. От як ви думаєте, отець Агапіт, що ж таке страсті для людини? Не будемо вже там обобщати. Просто от, коли людина живе, чи християнин, чи не християнин взагалі, що таке страсть? Ну, страсть – це, дякую за запитання. Страсть на, для людини – це, перш за все, боротьба з тим вибором, свого, вибором життя, тому що страсті вони розділяються на різні такі підтеми, ось, які, перш за все, доводять до нашу душу, ну і, звісно, тіло, до тих чи інших певних емоцій, тому подібне. Страсть – це боротьба над тею чи іншою подією свого життя. Все ж таки, страсть – це почуття. Почуття, ну, да, ну і почуття, от, і дійсно, що, в чому нюанс? Ми звикаємо зараз у нинішньому світі, що ж нам, ми живемо раді чогось, раді фізичного щось, раді фізичного задоволення, раді фізичного якихось там путешествий, не знаю. І щоб у нас було тепло, світло, і щоб дійсно ми не хворіли, це основне. Інколи багато що забуваємо за саме за це, за почуття. Ну, почуття, ну, значення слова «страсть» означає страждання. Все ж таки, все, що зв'язано з якимись почуттями, любов, насолода, це все є страсті, можна так сказати. Но страсть – це, мені здається, домінуюча якась така почуття над іншим почуттям, яке становиться першим шагом до якихось, мені здається, пороків. Як у православ'ї називається, до гріхів, не так? Та страсть, та інше породжує потім гріх, от, чи там многоєдіння, сребролюбія і тому подібне, ось блуда, і там інше, от, ті чи інші страсті, і вже вони, звісно, якщо ми, людина живе все життя, з ними бореться, ось, ну і, звісно, це в церкві рахується як гріх, тому що ми, якщо людина передалася тій чи іншій страсті, наприклад, там, чи сребролюбія, чи, ми знаємо, і святих отців, які писали, які боролися з цим. Маємо великого подвижника Мойсея Угріна, який був великий подвижник, і є, і церква до нього молиться, і ми вживаємо, призиваємо його на допомогу. Ось це, перш за все, в недузі такого блуда, гріха блуда, який заводить, перш за все, людину, от, дозволяючи те чи інше, яке би собі насмислило. І знаємо, преподобному явилася враг, явився виглядів нажаної жени, але він молитвою, звісно, постом, вдінням все це переміг. Ну, гріх блуда так його спровоцірив. Ну, давайте тоді ми говоримо за страсті, зараз будемо говорити за страсті в 21 столітті. Давайте так, як писали ж святі отці у там прошлі віка, можна так сказати, їх вони вже давно це описували, це ж Іоанн Карфагенський, Кіпріан Карфагенський за це писав, Іоанн Касіанін дуже багато це описував, Лєйствіс, якщо пам'ятаємо. І їх розділили ще до нас. Ми так, як кажуть, ми зараз розсуждаємо. Ну і ще от іменно в 3-4 столітті, коли з'являється безпосередньо ж монашество, от іменно перша їх задача ж була що? Боротися з тими страстями, які є у людей. Ну і їх розділили
на 8 пунктів. Давайте трошки ми їх так уточнимо, щоб далі нам було легше спілкувати. Це, ну, перше, чревоугоді. Що нам хочеться від життя цього? Це, от, вроді би, наситити своє тіло. Да, ми зараз про це поговоримо. Потім же ж далі. Насищаємо своє тіло. Що нам хочеться його утішити? Це страсть блуда. Потім іде сребролюбія, печаль. Коли вроді би все є, да, і щось нам вже не вистачає. Це щось втрачаємо, печаль, да, це ж наступна страсть. Потім, коли втратили, відпечались, потім у нас з'являється гнів. Одна із страстей. Це... Так, потім уніє після гніву, що ми не можемо нічого зробити. І очередна страсть, це сьома страсть, це гордість і, ну, і тщеславія. Дійсно, ці страсті були і є, мені здається, одним із самих таких основним, що є для чоловіка. І вони, ці страсті, як не дивно, якщо ми подивимося, вони розділяються, можна ж їх розділити. Ну невже гнів такий от поганий є для чоловіка? Гнів же ж є от іменно з якимось оскверінням, а є, якщо пам'ятаєте, гнів Божий, гнів очистительний. Що ви по цьому скажете? Це ж невже всі страсті такі, от вони погані? Чи дійсно ці почуття, які ми перечисляємо, зараз ж весь мир цьому страдає. А тут ми два священника розсуждаємо про те, що це неприємлемо, може, для християнства, для чоловіка. Як скажете, от дійсно та людина, яка оставила цей світ, раді чого зараз оце все стремиться, весь мир, до чого весь мир, як кажуть, хоче там, оновляється, появляється. Ви, як монах, от що по поводу страсті всіх, можете сказати, почуттів я маю на увазі, не поки ми ще до гріха зараз дійдемо. Ну, звісно, почуття, так як зазначено, що, перш за все, як для монашествуючих, ми, оставляючи цей мір, світ гріха, ось, і збігаємо від тих чи інших таких пороків, страстів, які, перш за все, доводять один, як ви перечислили, очевидно, вам сказано, що один за одним, за гріхом там многоїдіння, там чревоугодія, появляються інші, і тому численні гріхи. Ось, звісно, монашество, священство, ми, удаляючись, перш за все, на ту стезю, яка, як вчить Спаситель, що кажемо, перш за все, монах в перекладі це є один, ось, а на землі, ось, ізбавляємося, очищуємося, звісно, від цих страстів, пороків, але і також ми знаємо і святі, і монашествуючі, і вже і святителі Церкви Христової, вони також мали пороки, мали всі ці страсті, з якими боролися, і нам також оставили найвеличезніший приклад, примір подражання, ось, щоб не піддаватися тому чи іншому. Одній страсті, бо за однією страсті буде інша, ось, за одним гріхом появиться ще інший гріх. Ось, тобто від цього треба себе, як сказати, іскоріняти і очищати, перш за все, свою душу, ось, і своє ціло цілковито, так як в монашестві, чи відносити Антон, на молитву і очищення. Якось ми підводимо, ну, мені, думаю, і самому цікаво, так, ну, і, я думаю, нашим глядачам буде цікаво, а чим ж відрізняється страсть від гріха? Це одно те саме чи щось різне? Ану, як ви думаєте? Ну, страсть – це таке бажання, таке, ну, такий порив маленький, такий, скажімо. Точніше сказати, це дурна така привичка. Привичка, навик, влічіння якесь. Так, а гріх – це вже… До гріховного дійства, давайте вже так. Да, до підводження до гріха. Ось, до скоєння його. Так, да, все ж таке, воно таке є. Це все ж таке, це наше, от іменно людське почуття. Ви знаєте, святеці вони так і писали, що от іменно страсть від нас не залежить, чи вона може з'явитися зразу, мгновенно, як кажуть, і ми не можемо це остановити. Оце людина не може це контролювати, тому що, ну, людина там, я не знаю, от коли людина голодна, ну ти що хочеш, роби, от вона буде там от голодна, ну ти їй каже, ну да, ну потерпи там, ну що ж. Вона каже, що ж ти мені там розказуєш? Я ж хочу їсти, що ти там мені там розказуєш про якісь там богослов'я? Ти... От воно, страсть, от іменно чревоугоді, воно є таке, да? Ну, і так всі сторони страсті, можемо ми про це дуже довго говорити. Ну, як говориться, що вона приходиться страсть, ну контролювати цю страсть. Чи то ми можемо, як довго вона у нас залежить, от іменно це дійсно це залежить від тої боротьби від Бога. І дійсно, гріх – це всього-навсього саме дійство,
після страсті, от іменно. Ми ж прекрасно розуміємо, що, як ми вже перечислили, ну, хто не печалиться? Всі ж печалимося, да? Всі ж гнівимося, всі у нині, там, інколи хочеться, щоб відіти, зараз особливо це цікаво у нинішньому світі, щоб тщеславі, щоб тебе любили, щоб тебе там, да, хвалили, там, і так далі. Ага, коли це все діло происходить, тебе появляється гордость, теж ж таке саме. Що, невже цих почуттів не було там, я не знаю, 200, 300, 400, 500 років тому назад? Були, звісно. І коли ж, коли от іменно безпосередньо людина йде у храм Божий і посіщає храм Божий, вона ж старається в першу чергу, от і наборотися, мені здається, з цими страстями. Хоча б чому? Тому що ми, коли молимося у Господа, ми просимо, що? Господі, дай мені конкретно то, то і то. Тобто ми вже, вроді би, їх здійснили, але на цьому от іменно етапі, ще до того гріхопадіння, як кажуть, людського, як саме, от, ще ж можна якось вернутися в душу. Ну, от, монастирі ж і, в принципі, церкві з цим борються. І це... Задача, мені кажеться, одна з самих головних, яка є от іменно церкві, це зі страстями. І, ну, тоді приходить, що, ну, от, ви знаєте, багато хто приходить, приїжджаючи зараз же ж відкриті монастирі, не так же, як раніше були, закриті монастирі там, да. Зараз будь-який паломник може зайти, може побачити, та, там, да, як там проживають там, люди і так далі, там повне. І багато із людей вважають, що це монастир, це свого роду, ну, християнський такий санаторій. Ну, приходиш туди, птички співають, там, якесь хазяйство, там, да. І багато хто ж думає, що, Господі, я ставлю цей мір, ну, там, ту суєту суєту, яке там мене окружає, ті там пороки, там, якісь ще якісь нюанси. І я прийду в монастир і буду все жити зі святими людьми. О, так, як же люди так вважають, що... ну, скажіть, от коли людина приходить же в той самий монастир, починаючи саме хазів, я не говорю, що коли вона пожила там, ну, тим самим трудником приходить, і з чим він починає боротися? От як воно там проживати в тому монастирі? Ми до цього зараз підійдемо до нашої теми, до страстів, здається. Ну, людина, приходячи в монастир, звісно, вона на першим планом має боротися зі своїми страстями, тому що монастир – це, як ви зазначили, не просто курортна зона відпочинку. Так, християнський санаторій, ось, так називаємо. Християнський, да, санаторій. А перш за все, монастир – це є відділ Божої Матері, куди Матір Божа приймає всіх, ось, бо Господь не відкидає нікого від себе. І хворого, і немічного, всі ми хворіємо і тілом, і душею. Ось, але вже коли переступаючи відділ Божої Матері, монастир, ось, як завжди наш владика митрополит Феодор підкреслює і зазначує, що ти вже цілковито віддаєшся на служіння Богу і, перш за все, людям, які від тебе потребують тієї чи іншої допомоги, молитви і тому подібне. А поступаючи тільки в монастир, чи молода людина, чи вже зрілого віку, ось, він, звісно, бореться зі своїми страстями, пороками, ось, які... Може, дійсно, у світі було їх трішки більше, прийде в монастир, їх ще більше появляється. Ось, але та, це... який цікаво. Ну, ти приходиш, от, ну, нам же здається, що ми у мірі, от, ну, живемо ж, да, тут у мірі, ну, нас і так все окружають, що ж хуже? Ну, а тут приходиш в монастир, і тут, ви кажете, ще якісь проблеми. Ну, це якісь страсті, прибачте, щось перебив, ну, самому цікаво. Ну. Сама більша, знаєте, проблема і страсть кожної людини, іменно живучих не тільки в монастирі, я думаю, ви зазначите, як і священник на приході, це саме більша проблема, це є молитви. Тому що... Тобі ж люди не хочуть молитися, чи не вміють молитися? Чому проблема? Хочуть, вміють. Але не завжди виходить. Один із святих писав, що каже, все в житті навчився, але молитися, каже, вже він помираючи в Святій Церкві Христовій. Ось, ну, сказав, що молитися, каже, не навчився. Тобто себе треба понуждати. Станеш на молитву, чи будеш, от, твориш молитву, і вже там помишлення, пішли тому подібне. І людина, яка розуміє це, вона вже відчається. Ось, ну, вже та страсть, відчаєння, унинія, вона вже передає, розумієте? Тобі ж ми прекрасно розуміємо, потихеньку підійшли до того, що все ж таки страстю, як, ну, ми їх перечислили навіть,
Тобто, в першу чергу, страсть, як поборотися страстю, це тебе, себе трохи треба ограничити. Так, себе ограничити, да, себе заставити, ти... себе перевиховати. Ось, в чомусь зробитися, каже, вчить нас церква, що каже, якщо ти станеш, будеш менше, поставлю тебе найбільше, будеш більше, поставлю не менше. Вроді би так здається. З одної сторони, людина каже, я себе ограничую, а коли людина приходить в монастир, вона каже, я чувствую себе свободним. І от іменно цей парадокс, навіть не тільки християнський, і багато ж там по всьому міру різних монастирів, люди одіняються, ограничуються, довольствуються малим, якась там невеличка там постіль, чи там десь там циновка, яка щось там, мало там їдять, мало там води потребують, да, нічого, удаляються там, от там від житейської там суєте, да. Ну, якщо чоловік, то виходить чоловічий монастир, і жіночий, так в жіночий, так, так само. І от вони знаходять свободу. Свободу думки, свободу, як кажуть, той житті, і свободу красоти, і розуміють цей світ. До чого, в принципі, стремиться весь мір. Тоді потихеньку ми підійшли до того, тоді ж які ж страсті в 21 столітті, як ви вважаєте? От зараз такі от саме, які, ну от ми причислили це всі, от зараз що у нас таке от може привести до цих от думок, не так сказати, що може нас, от іменно які почуття, в 21 столітті саме тяжче і саме швидше приводять до гріха. Як ви вважаєте? Так, як і, мабуть, кожен із священників і простої людини зазначить, що більша страсть – це наше превозношення. Це ні, ну ми розуміємо. Я просто кажу, от 21 століття, зараз, ну що у нас? Зараз ми ускорились. Тобто ми можемо літати туди-сюди і можемо спілкуватися там. Мені здається, це от багато що приводить до наших страстей. Це от той світ, електронний світ, інформаційний світ. То, що нас от падає на нас кожен день, кожен годин там телевізори, там ті планшети, комп'ютери, гаджети, да. Невже це не у 21 столітті? За ці 20 років, ви пам'ятаєте, що 20 років тому, що ще цього фактично ніхто не мог задуматись, що може буде так вільно користуватися той самий мобільною зв'язкою. Все мені дозволено, не все на користь. Ми маємо це розуміти. Ось, якщо ми користуємося чи тим чи іншим масовими засобами технології, ось, якщо ми користуємося в міру і, не, перш за все, не заводимо себе до тої чи іншої гріховної естафети, ось, то значить ми виконуємо. Йдемо, звісно, в ногу, так як і церква, і держава, йдемо в ногу з 21 століття. Да, я розумію, так але я не піддаємося тим чи іншим спокусам сьогодення. Бо, звісно, ми спостерігаючи чи за молоддю, ось, чи в школах, чи вже навіть в садочках бачимо, що вже старша група, а він вже, наприклад, там з планшетом або там з таким великим телефоном. Це добре чи не добре? Це приводить до гріха чи не приводить? От просте питання. Ну, я ж не то, що там, ну, ми прийшли в школу, там у кожного зараз є мобільні телефони, які там кучу можна куди хочеш зайти, куди хочеш вийти. Це от веде людство до гріха чи ні? Веде, своєї сторони веде, якщо людина не розуміє. Ось, якщо і є, наприклад, той чи телефон, чи планшет, батьків черга це пояснити і навчити дитинку. Ось, так само діти мають розуміти, що, як я вже зазначив, все мені дозволено, не все на користь. Ну, так. Да. Тут би, виходить, трошки свобода, да. Ну, чому я так підвів потихеньку нашу бесіду до того, що 21 століття, от іменно ті от гаджети, які зараз є, інформаційні, типу, ті телефони, ті от іменно 8 тих страстей, які святі отці, там у 3-4 столітті це описували, зараз воно може бути все в одному телефоні. В одному телефоні ти можеш створити якийсь віртуальний світ, ти можеш бути там, і ігри, які тебе кормлять, вроблено, каже, обманний такий світ потихеньку. І настільки людина привикає до цього світу, привикає до чого? До... Ну, чи угоді там так тяжко сказати, хоча зараз без проблем, можна на телефоні там і на заказати там і їсти там, да, і привезуть, і все на сине. Так само от іменно по поводу блудаж, там можна заходити куди хочеш, на які сайти, і це дуже проблематично, там, і що стосується і сімейних там відносин, це все теж рушиться, сребролюбія, віртуальні гроші,
Наскільки люди там, да, от іменно захоплюються, тому що зараз воно ж дійсно не актуально, вже особо так ті бумажні гроші, хоча вони ще дійснують, і ви ж як розумієте прекрасно, що цей всесвіт рано чи пізно він же ж останеться без цих бумажних цих грошей, і це буде. І коли створюються ці сторінки, там чи якісь соціальних сетях, це вони дуже, звісно, цікаво. Люди, багато хто людей, мені здається, нема тут нічого поганого. Ну, вроді би, почали спілкуватися, почали дружити, почали знайомитись. Навіть віртуально, можна сказати, путешествують куди. А що стосується навіть от іменно богослужінь, це ж взагалі супер. Ну, хто мог представити, що сидячи вдома, там ти побачиш трансляцію сходження благодатного огня в граді Єрусалимі. З одної сторони, дійсно, це все воно прекрасно. Ну, от іменно, ну, як ви говорите, що дійсно все чоловіку дозволено, але не все полізно. Ніхто із святих, я думаю, ще тоді всі ці новшества, технології, які були там, в 19-20 столітті, ж можна використати і на благо, а можна дійсно загнати себе в якийсь конкретний тупік. І знаєте, в чому нюанс? От, воно, мені здається, все ж таки... От іменно ці 8 страстей, вони трошки перекубікувалися і стали от іменно в 3 позиції всього на ось, мені здається. Я їх трошки зачитаю тут. Славолюбія, це ж одне із самих таких нюансів парадоксів, от іменно, коли ми спілкуємося з цими там новітніми гаджетами, да? Ти створюєш сторінку і хочеться тобі, щоб тобі там хтось там лайкав, ти, чим більше тебе знали, да, ціли, от іменно вони ж навіть створені, так от дуже цікаво, там, якщо в тебе більше там якісь там підписників чи ще щось там, тобі якісь там бонуси даються, чи фінансові, чи якісь там ще якісь нюанси, доступи до інших там сайтів, це одне з таких славолюбів. Потім сластолюбія, тобто ти створив, ага, ти слава вже є. Тобі хочеться що? Щоб тебе вообще, ну, любили, щоб тобі там от, дійсно кожен раз, ага, ти якусь там щось там в якусь світлину виставив там, да, щоб ти там, ага, в того стоїть там, мені хочеться 1000 там, 200, і ти ж перевіряєш сласть, така от воно ж прекрасне. І а последствия це цим заключається. Ага, в тебе мільйон там підписників, значить, сребролюбие. Тобто настільки воно лукавий цього міра зробив парадоксальний нюанс. Якщо ми читаємо Ветхий Завіт, то там, от як пам'ятаєте, щось чоловік мав, лукавий, раз і отобрав. Печаль, да, согрішив щось, отобрав, щось там ще щось, нюанси, там згоріла хата, згоріла то, і люди стрімились до Бога. Було більше, як ви розумієте, читаєте святих отців, розуміння, от іменно, сили, розуміння Бога було у людей гораздо більше. Коли у людей щось віднімалося. Зараз парадокс. Навпаки. Людям все вдалося. Не треба тобі думати. Ні за що. Не треба тобі думати ні за тепло, газ є. Не треба тобі думати за одежу. У нас прекрасна одежа, да, зараз які. Не треба тобі за їду ж там, не думати, добувати, ходити, десь вирощувати якісь ті в основному же ж. А люди... Замість того, щоб дійсно витрачати час на якесь добро, витрачати час на ту саму любов до ближнього, до себе, до Бога, витрачати цей нюанс, ну, своє там, життя на молитву, на самосознання, на якісь самореалізацію. Тож тобі можна вчитися, а не тратять на що? На сидіння часами, от іменно в соцсетях, сидіння часами, днями, місяцями. І це якийсь парадокс. Я просто не розумію, чому воно так відбувається. Що ви скажете по цьому? Ну, як ви думаєте? Думаю, перш за все, Священне Писання нам каже, що враг рода людського ходить як олев, ріка якого проглотити. Ось, і звісно, людина слабша не слабша з тим чи фінансовим, чи якимось іншим ростом, ось, а слабша гріхом, слабша тими страстями, які вже потім переросли. І, ну, звісно, завжди ми знаємо, коли господар сіє чи пшеницю, чи жито, він чекає, що зійде плід. Да, ось, і, звісно, будемо мати урожай і все тому подібне. Але нам далі вчить, нас церква вчить, і, звісно, вчаться ті отці, що от, і Євангеліє Спаситель нам наводить притчу про безумного багача, який сказав, що, і маєш все, їж, пий, веселися,
І було йому глас: «Безумен всю ніч, душу заберу від тебе». Ось. І якби, ну, не тільки на мою думку, на думку і святих отців, що якби людина кожна би, перш за все, осмислювала і задумалася, як вона, перш за все, постане перед лицем Божим, так як ми пам'ятаємо з життя Марії Єгипетської, була велика грішниця, блудниця, ось, але ота її, звісно, той порок гріха, блуда, страсть, та яка її була неміч, вона її переборола, вона відчула, вона хотіла побачити просто Христа. Прийшовши в храм, також вона йшла в храм зі спокусами, спокушаючи чоловіків та інше по її житті, можемо почитати. Але коли прийшовши, вона, люди йшли до Христа, але вона не могла, невидима сила її відкидала. Нас також Господь попереджує втратами, різними катакомбами, катаклізмами сьогодення. Ось, як було вами зазначено, що так, ми можемо спостерігати по телевізору і богослужіння, сходження благодатного вогня. Звісно, піддаючись от всім різним цим етапам зараз пандемії COVID-19, ми і богослужіння проводили і на вулиці, і могли спостерігати богослужіння у соцмережах, ноутбук і тому подібне. Але пам'ятаємо, що Господь каже, що прийдіть до мене і струджені, і обтяжені, і я заспокою вас. Там, де є Христос, там, де є церква, там, де є найголовніші ті таїнства тіла і крові Спасителя, ніколи не буде ні хвороби, ні гріха. І, звісно, це все, як було сказано, що враг рода людського, як олев, ходить ріка якого проглотити. І хто слабший, звісно, він піддається одному, іншому, третьому, десятому. І, звісно, знаючи, що маючи одне, появляється інше, друге, третє і десяте. Але для того в нас є храми, для того в нас відкриті монастирі, для того в нас є отці, пастирі Церкви Христової, які мають роз'ясняти, допомагати. Тобі ж, слава Богу, у нас є передачі, такі як знайомство під церковним куполом. Тобі ж, дивіться, я задам вам питання, як обичного обивателя, який же ж, дивиться нашу передачу, теж цікаво, сидять там, розсуждають батюшки, що вони можуть нам взагалі посовітувати і так далі, тому подобне. Що, якщо я і так все знаю. Якщо щось не знаю, за що там поискову там систему знайду. Ну, з другої сторони, коли людина, я знаю, і святі отці про це пишуть, і не раз, що страсть людина не може збавитися, як фокусник. Раз-раз, і все, воно пропало. Та от іменно, коли людина розуміє, що вона залежна від якогось там чревоугоді, там, від блуда, там, від печалі, чи гніва, чи унині, які кажуть, що хуже блуда. І вона хоче від цього ізбавитися. Як ви наглядний приклад показали, що тих святих осіб, що все ж таки ці страсті треба заміняти чимось. Тому що, саме прекрасно розумієте, сосуд, він має бути все ж таки наше там, тіло, душа, вона наповнена має бути. Якщо ми то убираємо, допустимо, цю страсть, його ж треба чимось наповнювати. А чим можемо наповнити людину, от іменно цей сосуд, якщо вбирає, то думки свої, вона тоді дійсно, ще більше вони не піде. Ага, то мене забрали, все мене забрали, так, телефон забрали, то забрали, чим мені наповнити душу? Мені здається, це треба ж заміняти добродетелями, правильно? І дійсно, які в нас добродетелі є? Одна із, самих же ж, перших так добродетелі, як сам Господь сказав, що добродетель любви, правильно? Це от треба полюбити, навчитися любити себе. Ну чому так? Ну хоча б для начала. Я вже не говорю там про ближнього, там Боже. Якщо ти научишся любити себе, тоді ти, може, вряд ли буде чревоугодія. Ну що там чревоугодія приносить? Да? Крім хворот, там немає там нічого там хорошого. Потім же ж за чревоугодія, яке? Воздержання. Значить, тебе, от іменно, добродетель воздержання. Ти хотілося тобі їсти, попробуй от, сам для себе сказати, що от, воздержуюсь там. Потім вже ж, як там, серебролюбі, добродетель, яка може замінити? Це нестяжання. Так же, що ж? Потім печаль, кротость, смирення, таким. А от тщеславі, да? От дуже хороше, зараз багато хто про це говорить, чим можна замінити тщеславі? Славу тебе. І людина ж у славі віртуальна, в славі, там, я не знаю, так, хоче бути, щоб її відділи, зустрічають. Мені кажеться, це не числа, це трезвіння. Тобто, от якось людям треба об'яснити і розказувати, що все ж таки то віртуальний світ. Ну як же ж, ти ж не можеш, все ж таки, воно, з одної сторони, вроді би, ми живемо там, і друзі в нас є, і якісь там в соцсетях, і то, і те вітають, як дуже цікаво, там, і там, як кажуть, і кличуть, і там все, і там вспоминають про трезвіти. І
Як один із останніх добродетелей, які часто використовують, я читаю там святі отці, і там це от іменно той праведний плач. Плач душі, навіть фізичний плач, розкаятися, тих от покаяннях. Все ж таки, боротися зі страстю треба, мені здається, щоб, як ви правду казали, що людина повинна сама осознати, що вона дійсно в страсті, і тоді почнеться перші шаги. А потім же ж, ну, одна із простих же ж добродетелі, да, коли ти вже розумієш, і коли вона відвлікає хоча б те, що у нас мир окружає, це ж молитва. Сама проста молитва, яку ми можемо знати. От. І, в принципі, знаємо. Ну, це, я не говорю про молитву «Отче наш», її ще треба вивчити. Це ж там це нюанс. А Ісусова молитва, яку, в принципі, всі читають монахи під час там якогось послушання. Господи Ісусе Христе, Сині Божий, да, помілуй мене грішно. І дійсно, це от іменно та молитва, яка може хоча б нюанс замінити. Ну, це ми, понятно, говоримо про нюанс. А дивіться, діти, от зараз от, я бачу не раз тенденція от, дітей, вседозволеність така. От, як говорять, що не мішайте дитині там розвиватися, не мішайте дитині там творчі щось висказувати себе, не мішайте дитині щось там говорити, радуватися, там, пригати, скакати. Там, да, ну, от не гранічуйте її. Будьте, хай вона буде вільна, хай вона та сама. А ще дуже цікаво, коли нюанс, там, що дитина там скаче, там, на телефон все там включили, нам не цікаво навіть, що. Да, ну, мало ли, що там, потім вони ж переходять, це ж телефон, це ж не то, що ти включив. Да. Що ви скажете про таку вседозволеність якусь без тенденції такого, от іменно страсті, от іменно, я не знаю, можна так і теж сказати, чувство, чувство доброти до дітей, ну, воно, до чого це може привести, як ви думаєте? До доброго, що людина дійсно скаже, от саме осознання цього прекрасного міру, дійсно, Господь це сотворив і так далі, тому подобне. От чи може привести в другу сторону? Як ви думаєте? Як і ваша думка, отець? Дійсно, знаємо, що, як мудрість народна каже, що на сонці тепло, а біля матері добре. Вседозволеність, вона не тільки для дитини, а для дорослої людини, в любій повноваженні, кар'єрному рості і тому подібне, воно доводить не завжди до такого красивого результату. І як народна мудрість каже, що нема тривоги, немає Бога. Тільки по тривозі ми зразу шукаємо Бога, бігаємо і тому подібне. І от, як кажуть, знову мудрість народна, що матір однією рукою б'є, другою гладить. А Господь, наш Ісус Христос, який прийшовши в цей світ, народився у Віфлеємі від чистої Діви Марії, дарував нам величайший образ смирення, послушання, воздержання, любві. Ось, показує нам, батькам, які виховують своїх діточкам, пастирям Церкви Христової, оце просте виконання у любові. Каже Господь, не бреніть дітям приходити до мене. Перш за все, ми маємо розуміти, що, як було зазначено, молитва – це є найголовніша наша задача кожної людини. Молитва – це і бесіда, і розмова з Богом. Ось, але маємо пам'ятати, що сьогодні дозволили дитинці одне, завтра буде друге, потім буде третє. Треба ограничати, треба давати все те простеньке. Все ж таки, ну не то, що простеньке. У кожного, ну простеньке, знаєте, поняття зараз у цьому сучасному світі простеньке у кожного своє. Там у когось простеньке, що радується дитина, що поїла хліба, да, а у другого простеньке, там, ну мало лі, там якось друге. Ясно таке, що ми, може, і названня не знаємо. Це для них є простеньким. Ну все ж таки, да, я зрозумів вашу от іменно таку позицію. Все ж таки, коли дитина все дозволена, вона себе ограничує в чомусь. Ну, а з другої сторони, да, дитина дозволила гратися в телефоні. Вона на цьому остановилась, от мені це радісно. Радісно я цим граюсь. І вона обмежується цим. І оця страсть перевращається з роками в якусь обмеженість. Тобто вона, крім цього там, планшета чи якогось телефона, вона більше ж нічого не бачить вокруг себе. І чуючих не бачить, да, не бачить. Забуває за батьків, забуває за найголовніше заповідь. Да, батьки любові. Це свого роду становляться якоюсь такою зарядним устройством, що дай мені, я там зарядив, і далі так тобі на солоду. Тобто, з одної сторони, вроді би, чим більше дозволено, тоді воно, ну, становиться, от іменно дуже так цікаво, рабом страстей. А якщо людина, дитина трошки ограничить у тому чи іншому, коли не дозволяти то чи іншу сотворяти, вона більш свободна. Чому? Тому що ми ж не дозволяємо не по той причині, що
не треба це. Тому що ми ж переживаємо за дитину, який, в принципі, Господь за нас переживає. Якщо нам, от ми щось там творимо в житті, і Господь раз і нам якусь іскушення дав там. Хвороту якусь там, щось ущемив, щось там нас, я не знаю, там і убрав, забрав, родственники там розбились, поламалось і так далі. Це не означає, що Господь щось на нас там гнівається. Може, він нас оберігає, то там то чи інше. Так що, ну, в принципі, виходить, що чим більше дитина трошки її ограничувати в християнському, не там суворості, гніві, там, що там зриватися, на, а от іменно в християнському якомусь воспитанні по Євангелію, по любві, по якимось таким канонам житейським, хоча б для начала, я вже кажу, не, тому що, да, та даже дитина стане свободна. А чому так? Тому що ти, вона попробувала це, ти кажеш, нельзя. Вона раз переходить на іншу ступеньку, то питається пробувати, то. Ну, все ж таки, дійсно, одне з нюансів, що з дітьми треба жити, як ви сказали, щоб сам Господь сказав. І треба з дітьми жити, і це, да, тяжко, звичайно, на нашому світі, це не так просто, но треба ходити з ними, гуляти, куди що діти хочеться там. Якщо там на площадку, там піти погуляти на площадку, а не тягнути дитину. Підкреслювати, да, що все це, чи на площадці, чи в лісі, чи в школі, наприклад. Все це, перш за все, як пише нам церква, що без Божого повеління власть голови чоловіка не падає з його голови. І це є все промисел Божий. Ось природа, це є дарунок для нас. Ось, наприклад, там зустрічаються дітки, йдуть, кинули там чи папір з морозива, чи там те, чи інше. Ми вчимо, що не можна забороняти територію, правда? Держава нам пише, дякуємо за чисті узбіччя. І діткам це треба роз'ясняти. От, да, ви розумієте, що коли, от як сказано, що йдеш ти по парку гуляєш, і там написано «не смітити». І щось людина думає, що от іменно, коли вона все вільна, все дозволена, вона здається, так я ж вроді нічого поганого не роблю. Написано не смітити. Я ж по суті не смічу. Ну то що там, я кину одну бумажку. Да? Це не для мене написано. Це не для мене сказано. Там, якщо там не можна ходити по газону, ну що там, чи собачка ти бігаєш, гуляєш, ну не можеш ходити, да? А що, моя собачка сама чесна ж, да? Моя собачка ж нічого не ходить, то другі собачки, да, там такі самі, мені можна. Дійсно, це от трошки проявлення такого всесвободи, егоїзму, да, от іменно в людині проявляється. І от все ж таки, коли з дітьми, як ви кажете, і гуляння, і то все, як обично наші, ну, батьки, так от дитина пішла там, десь ходить в якийсь спортзал, там ще там приходить додому, там чи до баби, чи до мами, чи до бабки. А ти там спортсменка, там чи спортсменка, на тобі копачку, іди покопли там, да? А ну покажи ж, який ти там. Дитина думає, господі, я тут стараюсь, там щось достигаю. Або там, ну, чи якимось займаються, там, чи музика, чи а ну давай тут нам зіграй, що ж ти там, що ти туди ходиш? І дійсно, люди, батьки, в частності, той соціум окружаючий, які безпосередньо живуть в одному домі з дитиною, так вони повинні розуміти, що да, дійсно, телефон, ну це зараз, особливо нинішній час, період часу, це дуже унікальний світ. Знаєте, отець, чим унікальний? Тому що у нас інформація, доступ фактично до будь-якої інформації. Цим от я коли, інколи, ну, навіть ми готуємося до цієї передачі, ну як просто відкрити ті чи інші там сайти, доступи, бібліотеки заходиш, святих отців. Раніше мені приходилось куча перелопатити книг, пошукати, це саме це за куча времени тратилось на то все, на поток інформації. Зараз без проблем. Ну чогось люди цим не пользуються. Люди пользуються чим? Ага, поискова система вибиває тобі, хто там скільки більше там лайкнув, там щось там, хтось упав, хтось там накричав, хтось щось зробив. Парадокс. Я просто не можу цього зрозуміти, що происходить з цим міром. А, і ще одне питання, дуже таке актуальне. Ну, от ми говоримо по поводу страсті, от ми перечислялися всі страсті. Де ми можемо, у якому місті зустріти людей з усіми пороками, страстями? Як ви думаєте? От куди вони приходять, от всі там от, спілкуються теж, знаходяться, як ви думаєте? От, ну, такий цікавий вопрос. Ну, перш за все, в храмі, звісно. Точно, це прекрасно, да. Я до цього так і думав, що дійсно у церкві, коли люди приходять у церкву, багато що і може і не ходять у церкву, тому що думають, ну чого ж я прийду у церкву, да, там ж усі праведники. А бачите, ви сказали, що дійсно аргумент такий, ну який вже, железобетонний, що тут, ну де, тому що людина приходить у церкву з чим?
з болячками, страстями, з тими. По тривозі до Бога. Да, і по суті, воно так і є, що от у церкві, в першу чергу, це ті люди, які обуреними страстями. Монастир приходять не так, не святі люди, як кажуть, приходять, а там живуть, і святості теж достичці. Годами треба молитися. І якщо деякі рахують, що в монастирі там знаходяться такі, ну, люди, полуубогі, як я, ну, інколи спілкуюсь там з деякими неофітами, які, ну, так, церков знають, як і всі, багато хто прихожан. Ну, знаємо, да знаємо, ну, що, я знаю Біблію, та я вмію читати, молитися, а в монастирі не, хто ж поставить цей мір прекрасний, ні, особливо зараз. Так що, от, дійсно, ви сказали, що у церкві ті люди, які потребують зцілення від цих, от, іменно, пороків, страстів. А вже коли вже людина осознає, так мені здається, і від того гріха, а якому, в принципі, ми всі стремимося. І я думаю, все ж таки, а ще одне, ну, тут у нас буквально залишилось 2 хвилини, там, ну, і невже богослужіння відрізняється от монастирі і в церкві? Як, ну, ну, я богослужіння, сама чин богослужіння, пару хвилин, так, да. Порядочок богослужіння. Просто монастирі розпочинаються там і полуночі, і тому подібне, а так богослужіння одинакове. Так що, да, дійсно, люди, якщо у вас є можливість, так треба заходити, незалежно від того, якщо думаєте, що в монастирі, там, ага, прийдуть і строгості, чи якісь біля вас якась храмик чи церков, воно ж так, то одинакове богослужіння. І ми прекрасно розуміємо, що все ж таки боротися з страстями, от іменно убрати страсть і нічого не залишити на тому місці, це немає ніякого смислу, сенсу того життя. Тобі ж любі страсті треба заміняти чим, як ми, добродітелю. І тим самим, от іменно отець Агапі, він по-монашески так якось так чітко, ясно, і так, які, в принципі, повинні. Кожен із нас прекрасно відповідав на ті мої не дуже такі якісь прості, може, запитання, каверзні. І дякуючи Богу, ми до чого привели, от вивод наш, що все ж таки боротися з страстями людськими, це, мені здається, одна із самих головних наших задач в житті і християнина. Ще раз хочу подякувати вам, отець Агапіт, за таке прекрасне от спілкування, за вашу виділений ваш час, тому що все ж таки у нас дуже короткий час, ми його тратимо, як ми вже казали, на всякі ті соцсіті і так далі. На живе спілкування у нас лишається не так уже багато часу. І я думаю, що сьогоднішня передача для наших телеглядачів хоч чуть-чуть на якийсь там шажок придвине до боротьби з їхніми страстями, з моїми страстями, тому що я ж так само питаюсь боротися з цим. І цим всім хочу подякувати вам і нашим телеглядачам. І я надію, що до нових зустрічей, до побачення, я думаю, дуже попрощаюся. Звісно, там, де пише нам дуже народна мудрість, що де просто, там і ангелів 100, де мудрено, там не одного. В простоті, в вірі, надії і любові до Христа, з Христом живімо і йдімо, і наслідуємо ту заповідь Христа, милосердя, кротості і воздержання. Дай Боже всім нам, перш за все, усвідомлювати свої пороки, страсті і боротися з ними, і наслідувати життя вічне з Христом.